Вітаємо всіх на каналі Майстерня Анві та життя в селі. І сьогодні у нас 17 липня, понеділок. І це таке відео, яке саме напросилося і викликано воно захворюваннями, які з'явилися на городі. Це і стосовно і тютюну, і баклажанів, і пасльонових культур. Я ось саме читав коментарі під минулим відео про огляд городу, що там тютюн не садити з пасльоновими. Ну, це вже тільки на наступний рік можливо відділити грядку від кукурузи, тому що, напевно, це помилка, що ми посадили тютюн, і зразу він межує з перцем, і баклажанами, і, це пасльонові все мають одні і ті самі захворювання. Ну, і це таке відео, я б'ю на сполох і прошу ваших порад. Тому що досвіду немає, я навіть не можу сам оприділити, що це саме за захворювання. Так якось було непомітно, а потім, бац, і з'явилися ось такі, зараз покажу, цей ще чистий, ось така єрунда, плямистість така. Плями. І от чистий, я дивлюся, що захворювання починає прогресувати. Ось у нас, значить, виходить. Також буквально це сталося дуже швидко. Ось так. Ось дивіться, поруч тютюн. І ось поруч така якась, це воно ржаве, наче просто воно посохло. Ось така фігня. Значить, що я маю на даний момент? Є у мене ось такий препарат, також його купив. Карбіон. Тут фунгіцид проти лікування фітофторозу, несправжньої борошнистої ости і мільдів. Тут є серед цих тютюн, переноспороз. Ще подивлюся, що переноспороз. Це, напевно, він і є. Ось така у нас біда з тютюном. В цьому році, так, тютюн у нас відстає і здорово. Навіть якщо подивитися наші минулорічні відео і позаминулорічні, там Віктор стоїть в цей час в тютюні, вже тютюн вище його голови. Все це тягнеться з квітня місяця, і я думаю, справа тут не в добриві, а справа в тому, що розсада була дуже шокована. Є такий ефект, коли все потім не росте, коли воно шоковане, а намагається зразу вкинути квіти і дати насіння. Я думаю, що цього року оцей холодний квітень, коли вона взагалі була в екстремальних температурах. Дивно, що вона взагалі вижила, ця розсада. Але ось такий він, так, мені по груди, десь, я не знаю, 1,20 м. Так, це дуже низький тютюн цього року, та й взагалі. Так, тут і поруч тут пасльонові, баклажани, і я якісь такі захворювання, особливо ось десь я також хочу цим карбіоном. Воно схоже, ось те саме. Така єрунда. Ось дивіться, як теж уражене листя, отак. Цей карбіон зараз буду пробувати, дивлячись на тут. Дивна інструкція, дивіться, 25 грам. Читаємо. Робочий розчин. 50 грам на 10 літрів води. Спосіб застосування. Вміст пакету розвести в 10 літрах води. То 50 грам на 10 літрів води? Чи 25 грам на 10 літрів води? Здогадайся сам, розводь як... По якій хочеш інструкції. Але сьогодні понеділок, базарний день аж у середу. Щось інше я зможу придбати, напевно, в базарний день.
І буду от сьогодні. Якось це так дуже швидко. От я ж буквально знімав відео, а це прям вийшов, а ось так такі ураження на пасльонових. Напевно, можна тут і на перці щось знайти, раз так. Ось такі справи, таке відео. А, також сьогодні, чуть не забув, з помідорів оціх зняли таку, як вона називається, це захворювання, фітофтороз, я так думаю. Зараз, ось зняли, скільки ми з нього пасенків, тут уже не пасенків, а просто позрізали гілки такі. Розчищений кущ, але я думаю, що якщо придивитися, а, ну ось, те саме, якщо схоже захворювання. Ну, у мене всього один пакетик цього карбіону, звісно, буду намагатись так рятувати щось. А, ну і ось, це все одне і те саме, я так розумію, тепер я от коли. Ну і трішки я дивлюся, що його сину. В общем, буду вдячний за коментарі, за поради, тому що треба це якось все рятувати. Ось таке відео. Ну, далі буде. Пишіть коментарі і до зустрічі в наступних відео.